Це моя посвята вам, любі жінки, а також звернення до чоловіків. Ми, чоловіки, не уявляємо свого життя без вас. І саме ви робите нас справжніми чоловіками. Нам хочеться виглядати у ваших очах мужніми і сильними, люблячими і успішними. Нарешті ми стаємо такими. І що далі? Ось тут і починається неймовірний незрозуміле. Ми перестаємо цінувати вас, тих, хто спонукав нас стати кращими, хто поклав усі свої сили на нас і для нас. Наша висока самооцінка грає з нами злий жарт. Ми, чоловіки, дивуємося, чому ви такі непослідовні, чому намагаєтесь стати в рівень з нами і набуваєте чоловічих рис, чому ви проявляєте силу самопожертви і водночас таки не впевнені в собі, чому не любите, коли вас жаліють і співчувають вам. Якби в цьому розбирався психолог, то він почав би аналізувати ваше дитинство і шукати саме тут корені всіх проблем. Потім взявся би за сімейну атмосферу і роль батьків у вашому вихованні. Можливо, він і виведе формулу, чому жінка стала такою, а не іншою. З одного боку, з ним, напевне, можна було б і погодитися, а з іншого – ні. Бо кожен з нас може навести власні приклади зі свого життя і життя своїх друзів та знайомих, коли жінка зі слабкої перетворювалася у сильну і самодостатню, з некрасивою – красиву, з безпорадною – у рішучу вольову. І, на жаль, часто вони обходилися без нас, без чоловічої допомоги. Вся біда в тому, що ми, чоловіки, стали байдужими і цинічними. Ми думаємо більше за себе, за свої радості в житті. Чому збайдужив наш погляд на кохану жінку? Куди поділося наше захоплення нею? Чи часто ми стаємо на коліна перед нашою обраницею, як рицарі у середньовіччі? Як часто носимо наших жінок на руках у буквальному значенні цього слова? Чому ми лише подумки оцінюємо гарну зачіску чи нове плаття, смачну вечерю чи затишок у домі? А вона з такою надією чекає на наше схвальне і вдячне слово. Де наші компліменти і просто красиві і ніжні слова нашим жінкам? Коли я бачу на вулиці жінку з понурою ходою і опущеними плечима, серце стискається від болю. Бо це наша спільна чоловіча вина. Недалеке дитинство і не батьки, а ми, чоловіки, винні у цьому. Це ми недолюбили, недопестили, недоніжили, недогледіли. Це наш злочин, і ми самі винуватці. Ще не пізно спокутувати свою вину. Я звертаюся до всіх чоловіків, від юних і безвусих хлопчаків до засіяних сивиною і роками. Кожної миті, всіма своїми вчинками і помислами доказуємо своїй обраниці, подрузі, своїй мамі і сестрі, своїй дружині і бабусі, що ми безмежно любимо їх, що вона єдина і найкраща, що вона наша королева, наш світоч, наша берегиня, наша левиця. І ви самі побачите, які чудеса творить наша чоловіча любов. Одного разу до будиночка в лісі, де жив лісничий з дружиною і дочкою, постукали. Дружина відчинила двері і побачила трьох дам у вуалях. «Ми, – сказала одна з них, – удача, багатство і любов. Але ви можете впустити у дім лише одну з нас. Тож обирайте». Дружина вернулася до кімнати і розповіла все чоловікові і дочці. І сама промовила: «Я би впустила в дім удачу. Дякуючи їй, наші справи підуть вгору і все буде вдаватися». «Ні, – сказав лісничий, – треба довго чекати, поки все наладиться. Нам так важко живеться. Давайте запросимо у дім багатство. Так вирішаться всі наші проблеми». «Будь ласка, – почала благати дочка, – давайте впустимо у дім любов. Я так давно багато чула за нею і мрію познайомитися». Порадилися батько з матір'ю і вирішили виконати таке дончине бажання. Дружина лісничо пішла до дверей, відкрила їх і сказала: «Ми вибрали любов». Любов зайшла у дім, але слідом за нею, взявшись за руки, увійшли багатство і удача. Тож любіть і кохайтеся, будьте везучими і багатими. З наступаючим святом весни вас, любі і дорогі жінки! З 8 березня!